друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Колишній генсек НАТО, майбутній голова Мюнхенської безпекової конференції Єнс Столтенберг заявив, що тимчасова передача окупованих територій Україні країни-агресору Росії варіантом для досягнення швидкого завершення війни. Про це пише телеграм-канал. Нової карти України не буде, но Україна не подільна. Втім, реалії на землі тимчасово будуть іншими. Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна повинна відмовитися від території назавжди, зазначив генсек НАТО Столтенберг. Зауважив, що Києву важливо отримати гарантії безпеки в обмін на тимчасову передачу території. За його словами, це може бути членство в НАТО, але є також інші способи озброїти та підтримати українців. Водночас він підтримав вимогу Зеленського не відвідати РФ жодних територій у разі припинення вогню, але вважає, що наразі це є малоймовірним з огляду на військову ситуацію в Україні. Нам потрібна лінія припинення вогню, і, звичайно, в ідеалі ця лінія повинна включати усі території, які зараз контролює Росія. Однак ми бачимо, що це не обов'язково реалістично в найближчому майбутньому, додав Столтенберг. Що ж, адміністрація Байдена попереджала РФ, що атаки на енергосистему України з використанням ракет, наданих Північною Кореєю, змусять США передати Україні ракети Атакамс. І ракети прийшли. Трамп попередив продовжити бити, прийдуть ще більші далекобійні ракети. Вчора вранці 13:95 перервали атаку та розвернулися у повітрі. Попередження були проігноровані з усіма наслідками для ворога. Залужний домігся передачі цих ракет. У той же час, незважаючи на отримання допомоги Україною від США, після відставки Залужного тема НАТО поки для України закрита. Вигнання Залужного поки що на цьому поставила хрест. США попереджали, якщо Залужного виженуть з країни НАТО, Україні не світить. В той же час Байден запропонував Залужному пост в НАТО. Генерал походився, невже побачимо таке генсека. Столтенберг передав повноваження Рюте, втім Залужний зараз є його таємним позаштатним радником. У той же час Байден заявив, що не спрощуватиме вступ України дірмакокрутів до НАТО. Дослівно, американський президент визнав, що українська армія, генерали зараз відповідають стандартам країн НАТО. Однак він висловив сумнів у тому, чи відповідає стандартам українська безпекова система загалом і чи не є вона корумпованою, пише Зіновій Бібрацький. Про спрощення можна було говорити, якби не корупція і наступ на демократію, тому і ніяких спрощень. НАТО – це не тільки армія, а Трамп взагалі заявив, що винесе питання НАТО за дужки на 20 років. НАТО – то реформи і верховенство права та демократії. А сам Зеленський звинуватив Байдена, що той не увів санкції проти Росії напередодні вторгнення. Отакої ось хто винен. Президент України Володимир Зеленський перед повномасштабним вторгненням звертався з проханням до президента США Джо Байдена вивести санкції проти кремлівського диктатора Володимира Путіна та його оточення, також проти енергетики РФ. За словами Зеленського, у Росії тоді б усвідомили, що в разі нападу на Україну буде боляче економічно. Про це заявив Зеленський, розповів інтерв'ю центральноазіатським ЗМІ. 24 травня президент зустрівся з журналістами з Казахстану, Киргизстану та Узбекистану в зруйновані будівлі друкарні у Харкові, по якій РФ завдала ракетного удару, убивши 7 людей. Я просив президента Байдена та Європейський Союз ввести санкції проти Кремля, Путіна та його оточення енергетики до моменту вторгнення, щоб він знав, що буде боляче. Щоб їхні люди знали, що буде боляче економічно, але ніхто нас не чув, сказав Зеленський. За його словами, на Заході вибрали чекати нападу на Україну, перш ніж вжити будь-якої дії щодо країни-агресорки. Усі сказали, що ні, спочатку крок маємо зробити росіяни, а потім ми зробимо відповідні кроки, і що в результаті великі людські втрати, непоправні. І мені здається, що ось це катастрофа. Мені здається, ми сидимо з вами в розрусі, убиті люди, долі знущання, який позитив, він не лише чує те, що десь там далеко буде черговий удар, розповів український лідер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!